Доброго дня! З вами знову я, Дар'я Куйтуклу. І зараз я заспіваю пісню із репертуару Ольги Кормухіної «Путь». Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати. Бажаю вам, щоб ваше життя було наповнене сенсом, щоб ви гарно навчалися, працювали та приносили радість усім людям. Слухайте та голосуйте за мене. Тобою глибина, ярким світом впереді, прощається мало, що так легок і учись, глибина не придає. Терпи еще чуть-чуть, мы тебе.